Депутат Європейського парламенту Ельмер Брук став почесним професором Східноєвропейського університету. Це звання вчена Рада Вишу йому присвоїла ще у грудні минулого року. Нині ж ректор вручив відзнаку депутату особисто, пожартувавши, що відтепер Ельмару Бруку відкритий безвізовий в'їзд до України. Титул почесного професора за значний внесок в розвиток міжнародної співпраці, розбудову стосунків Україна-Німеччина, Європейський Союз, постійну підтримку європейської інтеграції України та цілісності її території. Ельмар Брук – голова Комітету Європарламенту у закордонних справах. Політик вже мав два українські ордени – князя Ярослава Мудрого та орден за заслуги третього ступеня. Він неодноразово заявляв про свою різку позицію проти військової агресії Росії на сході України. Про цю проблему він заговорив і під час своєї вітальної промови. Therefore believe it was rightly said. Я вірю, це було правильно сказано, що я вірю у незалежність країн та їх територіальну цілісність. Не існує ніяких причин для війн та окупацій на території Європи. Почесний професор сприяє посиленню міжнародних зв'язків між університетом та вишами Європи, а також допомагає просуванню грантових програм. Наразі почесними професорами СНУ вже є редакторка газети «День» Лариса Івшина, екс-президент України Віктор Ющенко та британський кінорежисер Тоні Палмер.